10:20 ранкове засідання вчасно не розпочинається. У сесійній залі всі, окрім «Слуг народу». У монобільшості засідання фракції. Всі старі, як вони нас називають, депутати, прийшли вчасно. 25 хвилин ми чекали «Слуг» всі з вами для того, щоб розпочалася робота парламенту. Тому що ми були внизу. Радилися довго і вирішили депутатів-мажоритарників Анну Скороход та Антона Полякова виключити з фракції «Слуга народу». Порушення домовленості щодо спільної позиції по тим питанням, по яким у фракції спільна позиція. Анна Скороход завинила у четвер. З трибуни парламенту заявила, партія тисне на її сім'ю, бо вона голосувала проти закону про ринок землі. Мовляв, її чоловіка за це заарештували. Сьогодні за мої політичні вподобання, за мої політичні бачення і за те, що я не голосувала так, як мені вказувала фракція, мого чоловіка було затримано незаконно. Виставили з фракції і Антона Полякова. Цей мажоритарник свою колегу підтримав і підтвердив, на «Слуг народу» тиснуть з Офісу президента і дають вказівки, як голосувати. Раніше нардеп заявляв, що «Слуга народу» продавала депутатські мандати на місцях та збирав підписи за відставку генпрокурора Руслана Рябошапки. Чітких об'ясній по прогулам, по каким-то непонятним, ну, всі ви можете зайти на сайт Верховної Ради. Правильно? Правильно. Сравніть мої посещення. Я, повірте, не перший в цьому списку. Тобто це просто політична розправа. На камеру Поляков демонстративно знімає депутатський значок «Слуги народу». На що, будете знімати вже з піджака, який ви... А, так, кстати, надо. Час це зробити, якщо хочете. Чому нардепам вказали на двері, чіткої відповіді керівництво фракції не дає. Виправдовується, за інакодумство у фракції не карають. Але спроби тиску та підкупу депутатів, які нібито вчиняла Анна Скороход та її чоловік, стали причиною виключення. Він спілкувався з депутатами не щодо дружини, не щодо побутових питань. Ви маєте докази, що це зафіксовано? Чи це зафіксовано? Чи передасте ви ці докази правоохоронним органам? Ми зараз ведемо роботу з депутатами, щоб вони не побоялися передати це правоохоронним органам. Що коли до вас на комітет, а ви там більшість людей, молоді люди, приходить якась людина з двома охоронцями і починає запугувати інших, в нас є свідки, які готові йти до НАБУ. Нехай слідство там, да, розбирається, там є кримінал, немає кримінал. Ми не про кримінал її виключали взагалі. По неї питання, що навіщо вона знаходиться у фракції, якщо вона не підтримує жодних рішень фракції, якщо вона голосує проти. Зі свого боку Анна Скороход запевняє, гроші нікому не пропонувала, натомість її колегам із фракції заносили доларові суми в конвертах. Зафіксовані були случаї по передачі конвертів, всього остального, ви самі все це знаєте. А хто це був? Понимаете? Мне нет, я же, вы же знаете, что я голосую не так, как мне указывают. Я голосую так, как меня просили люди. Голоси за виключення двох слуг у монобільшості збирали цілий день. Зрештою, більшість вирішила попрощатися з Анною Скороход. А от щоб вигнати Антона Полякова, депутатських голосів забракло. Потрібно 5 з 16, які ще не віддали свою, не сказали свою позицію. Хоч і не вигнали, з посади вирішила піти сама. Ірина Верещук повідомила, повноваження представника уряду в парламенті складає. Каже, з прем'єром не зійшлися в поглядах. Ми не знайшли спільної мови з прем'єр-міністром. Ми не спрацювалися. А переконувати нардепів голосувати за урядові законопроєкти не вдається. Особливо, коли їх сама не підтримує. Ірина Верещук – одна з небагатьох слуг, які не голосували за відкриття ринку землі. Моя функція була, а я ще раз підкреслю, я працювала на волонтерських засадах, це здійснення комунікацій. І коли прем'єр не чує, не відчуває потреби чути або не розуміє, що я пропоную, то краще я напишу заяву. У монобільшості мінус, в опозиції плюс. Зранку на роботу прийшов новообраний депутат Володимир В'ятрович. Екс-голова Інституту національної пам'яті замінив у депутатському кріслі Ірину Луценко, яка днями склала свої повноваження. Працювати хотів, але його не впустили, мовляв, документи від ЦВК не надійшли. Залишається лише ухвалення рішення про те, щоб я склав присягу. Очевидно, що я готовий до того, і я сподіваюся, що все-таки проявлять і політичну мудрість, і відвагу, і врешті-решт дотримується чинного в Україні законодавства для того, щоб сьогодні я склав присягу. Але скласти присягу не вдається. ЄС закидає Дмитру Разумкову політичний тиск. Має відбутися тільки формальна річ. Чому цього нема сьогодні? Чому це політичне рішення зараз відбувається в залі? Чи тому, що дехто кричав, що не пустимо В'ятровича у Верховну Раду України? В мене є інформація про те, що є рішення Центральної виборчої комісії, але станом на зараз в мене на руках немає цих документів. Будуть документи, будемо в рамках діючого законодавства
приводити до присяги народних депутатів. Лави фракції «Європейська солідарність» Володимир В'ятрович поповнить уже в грудні наступного пленарного тижня. У монобільшості, якщо виключить і Антона Полякова, залишиться 250 слуг народу. Кажуть, можливо, запросять до себе позафракційних. Ірина Сисак, Юрій Усік, Олексій Тищенко, 5 канал.